Сутички на Майдані Незалежності тривали всю ніч. Протестувальники спалили БТР та водомет. Вигорів будинок профспілок, в якому протягом 3 місяців було розміщено штаб Євромайдану. Зранку на Майдані Незалежності зібралось понад 10 тисяч протестувальників. Після нетривалої паузи під ранок силовики поновили наступ і пустили в хід водомети. Протестувальники почали закидати «Беркут» камінням та сміттям. Ближче до полудня вони захопили будівлі консерваторії та головпоштампу. Більше про сьогоднішнє протистояння. Едуард Ганишевський. Вогонь, дим і практично жодних активних дій. Там, де вчора були барикади, сьогодні сплять правоохоронці. Решта в бойовій готовності. Подекуди чути вибухи. Вони частішують, коли міліціонери намагаються з водомета загасити барикади, що палають. Зі сцени лунають патріотичні пісні та молитви в перервах, інформаційні блоки та виступи. Нам нікуди відступати. Це наш бар'єр, остання межа. Це наша земля. На Майдані оголошена повна мобілізація. Вже зараз тут перебуває декілька десятків тисяч чоловік. І щогодини кількість людей збільшується. Хто не зайнятий обороною території, готує засоби захисту. Неподалік барикади, що біля Київміської адміністрації, влаштували додаткові пункти прийому провізії. Їжа, ліки, лимони. Ну, те, що потребує, те, що в списках написано там в інтернеті, потреби Майдані, то купуємо, несемо. Дві пляшки. Випила, принесу, може з нами дивитися. Чому він ні? Майданівці кажуть, стількох охочих допомогти давно не бачили. Вони, особливо після вчорашнього дня, стали носити, бо склади були майже пусті. Замість будівель, відбитих правоохоронцями, протестувальники захопили приміщення Нацради з телебачення та радіомовлення, консерваторій та головпоштампу. Там розташують медпункти та місця для ночівлі. Едуард Ганишевський та Віталій Савенко. Інформаційна програма «Събиття».